Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. Я Юлія Демченко. Сьогодні поговоримо про водний патруль та скільки скоєно порушень під час навігації. Сьогодні у нас у гостях Володимир Козуб, заступник начальника відділу поліції річкового порту Дніпра. Вітаю вас. Доброго дня. Останнім часом дуже багато трагічних випадків на воді. Наприкінці червня на Самарі у селі Новоселівка чоловік у малому судні «Южанка» наїхав на жінку, вона померла. Ось нещодавно буквально друга трагедія сталася у селі Затока Одеської області, там загинув дніпрянин, також наш. На нього у воді також наїхав водний мотоцикл. Скажіть, будь ласка, от чи багато фіксували цього року порушень, зокрема в акваторії Дніпра, та які саме це порушення? Так, на жаль, трапляються такі трагічні випадки. Відділенням поліції в річковому порту Амургавань з початку відкриття навігації на постійній основі проводяться профілактичні заходи щодо виявлення, попередження порушень правил судноплавства. Так, наприклад, на минулих вихідних було спільними заходами разом з патрульною поліцією, вони проводились, було виявлено 3 особи, які керували плавзасобами в стані алкогольного сп'яніння. На них були складені адміністративні протоколи по 130 статті і направлені до суду для вирішення питання щодо притягнення до відповідальності цих осіб. Також з нами спільно працювали інспектори Державної служби морського та річкового транспорту України, які відповідно склали 3 адміністративних матеріали за порушення правил судноплавства за 116 статтею КУпАПа. Які порушення це? Ну, це були порушення правил судноплавства, це в правилах... Ну, запливали, можливо, якісь зони. Так, вони порушували судовий хід, були порушення, рухались в місцях, де це заборонено. Це основні порушення, тому що, на жаль, не всі керманичі, скажімо так, судноводії, вони не дотримуються правил судноплавства. Деякі люди навіть не знають, що там заборонено рухатись, не можна. У яких місцях заборонений рух таких водних транспортних засобів? Ну, І наскільки часто взагалі вдається їх кермувальникам, наскільки часто вони сідають за кермо з таких плав засобів у нетверезому стані? Бо водіїв на дорогах ми виявляємо, а ось кермувальників таких плав засобів чи знаходять? Так, ну я ж тільки що казав, минулих вихідних було складено, ну, виявлено 3. Наскільки часто взагалі таке буває? Ну, не часто. Це дуже радує, що люди розуміють, вони бачать, що на акваторії міста Дніпра працює поліція, достатня кількість водних патрулів. Люди, ну, деякі не зважають на це. Ну, не дуже їх багато, але вони є. Вони зустрічаються. Стосовно що заборони руху на річці Дніпро від причалу номер 7 до Монастирського острову рух правою частиною річки Дніпро взагалі заборонено. Грибний канал також не можна туди заходити, тільки для плавзасобів, які здійснюють там постійну стоянку своїх плавзасобів. А як це контролюють? Там є також водні інспектори, їх можна побачити, вони десь знаходяться, чи вони інспектують акваторію? Так, звичайно, на воді є катери водної поліції, вони брендовані, скажімо так, з написами «Поліція». Ну, їх видно, їх бачать. А взагалі, чи можуть запливати плавзасоби, водні скутери на територію пляжних зон? Яка це територія? Яка територія води це є пляжною зоною? Ну, у нас у місті Дніпрі є перелік пляжів, які офіційні, які пройшли обстеження рятувальниками, водолазами, де були взяті проби води
вони є дозволені, там дозволено відпочивати. Так, біля пляжу плавзасоби можуть рухатися, але вони повинні знижувати швидкість, вони можуть підійти до берега, вийти на берег, але це повинно все бути безпечно, щоб це не наражало на небезпеку відпочиваючих. Усі плавзасоби, усі водний транспорт може запливати до пляжів? Ну, може, звичайно, можуть всі, які там технічні характеристики дозволяють, що вони можуть туди зайти. Ну, там, це ж любительські, скажімо так, плавзасоби, це гідроцикли, невеликі маломірні судна, скажімо так. А до кого мають звернутися відпочиваючі, якщо їм заважають ось такий транспорт, і там діти купаються і ведуть ці кормувальники плавзасобів себе агресивно, можливо, неадекватно? До так, кого звертатися? Так, я зрозумів. Ну, якщо вони там грубо порушують дійсно правила, наражають людей на небезпеку, є телефон поліції 102. Де можна звернутися в будь-якому випадку, і будуть скеровані наряди, вони прибудуть і будуть розбиратися в ситуації, яка склалася. Давайте до іншої теми перейдемо і поговоримо про транспортні та туристичні водні маршрути, які зараз відкриті у Дніпрі. Розкажіть, які маршрути працюють? Так, у нас на вихідних днях працює два маршрути. Це один маршрут з річкового порту по напрямку річка Оріль і один маршрут в напрямку Запоріжжя. Це вони працюють на вихідних днях. З відкриттям навігації також працюють туристичні маршрути, розважальні там чи прогулянкові, можна сказати. Це на набережній Дніпра є 8 катерів, які надають послуги з перевезення громадян. Відкриття сезону навігації цього року також відтерміновували? Так, ну це було не набагато, але взагалі так, в строки, плюс-мінус, як це буває кожного року. А яка ситуація з катерами, які прогулянки по Дніпру здійснюються? Чи є в них ліцензії? Взагалі, на що треба звертати увагу, коли користуєшся їхніми послугами? Так, кожного року перед початком роботи всі ті суб'єкти, які надають послуги з перевезення громадян, вони проходять, ну, так можна сказати, обстеження. Наразі от на цьому тижні працівниками поліції були додаткові вжиті заходи щодо перевірки стану цих відповідних документів. Це посвідчення судноводія, який керує цим плавзасобом. Були перевірені, недоліків виявлено не було. Люди працюють легально. Ну, щодо громадян, ну, по-перше, вони повинні розуміти, що їхня безпека залежить на першу чергу від самих себе. Повинні бути рятувальні жилети, рятувальні круги на борту таких плавзасобів. А який вік катерів, теплоходів, які возять на прогулянки людей? Ну, є... Бо, наскільки мені відомо, це 70-ті роки? Так, є декілька теплоходів, які 70-х років випуску, але вони в дуже гарному стані, без порушень, вони можуть надавати ці послуги, це є безпечно. Безпечно. І які маєте поради для мешканців області та Дніпра, можливо, для того, щоб поменше було надзвичайних пригод на воді? Так, хочеться звернутись до громадян, які відпочивають на воді. Всі їхні дії повинні бути безпечні. По-перше, не зловживати алкогольними напоями, ні в коєму разі не керувати плавзасобами в стані алкогольного сп'яніння, дотримуватись правил поводження на воді, слідкувати за дітьми, тому що діти дуже полюбляють воду. Це для них приємно, але, на жаль, трапляються трагічні випадки. Так, в минулому місяці в Дніпропетровській області, якщо не помиляюсь, було 4 трагічних випадки, коли діти втопилися. Угу. Тобто потрібно бути дуже уважними і
Все буде добре. Ви розповіли про дітей, а щодо дорослих, можливо, у вас також є статистика? Так, у цьому місяці, якщо я не помиляюсь, було 3 випадки, коли втопились, ну, вже дорослі люди. На жаль, це на пляжах стихійних, несанкціонованих, чи де? Так, по пам'яті був один випадок на Фрунзенському каналі. Це був, ну, це нещодавно, може, там неділі дві, може, було. На стаціонарних пляжах, які дозволені, там чергують рятувальники. Це, ну, відпочивати на таких пляжах, це більш безпечно, ніж на стихійних пляжах. Тому ми рекомендуємо відвідувати саме такі пляжі, які обладнані, де є рятівники. Чи є запитання у журналістів? Будь ласка, не соромтесь. Так, запитання ніхто не хоче поставити. Нагадаю глядачам, сьогодні у прес-центр відкритого завітав Володимир Козуб, заступник начальника відділу поліції річкового порту Дніпра. Говорили про водний патруль та скільки скоєно порушень від початку навігації. Їх скоєно багато, отже, будьте обережними на воді, стежте за дітьми, не вживайте алкогольне і будьте щасливими та здоровими. На все добре!